Так, і до нашої студії завітала Ольга Присяжнюк, головний експерт управління охорони здоров'я облдержадміністрації з сімейної медицини. Доброго ранку. Доброго ранку. Вітаємо наші ранкові студії. І сьогодні у нас дійсно така важлива тема, те, що варто знати, дифтерія, провесь, вакцинація від цих хвороб. А саме, я думаю, варто розпочати з симптомів цих хвороб, щоб більше розуміти. В цілому про хвороби, можливо, хтось не знає про ці хвороби і думає, що це якісь нескладні хвороби, від яких не можна не захищатися. Розкажіть саме про ці хвороби для того, щоб заакцентувати, що вакцинація все ж потрібна. Перш за все, я хочу подякувати вам за запрошення, тому що у нас дійсно 29 липня розпочалася кампанія «Вакциновані, значить захищені». І дифтерія, провесь є дуже актуальними на даний момент, оскільки ви всі знаєте, яка ситуація в нас важка по кору. І те, що іноді люди говорять, та ми лякаємо тим, що ми чекаємо таку ж саму ситуацію по дифтерію, але вони не знають і не розуміють того, інтернет, гугл їм цього не підскаже, що дифтерія набагато страшніша і так само провець і набагато важче протікається хвороба у невакцинованих людей, чим той самий банальний кір. Назвемо це так. Чому? Та тому, що смертність при дифтерії, ви лише задумайтесь на ці цифри, що з кожної 10-ї людини друга людина помирає. Тобто 50% в середньому, до 50% летальність. При правці до 70% люди помирають, якщо вони не вакциновані. Але якщо вони вакциновані, значить вони захищені. А чому? Тому що у них протікається все набагато легше або взагалі без ніяких ускладнень. Чим саме страшні ці хвороби? Вони страшні ускладненнями, якими вони дають. Те, що та сама дифтерія, вона може розвиватись дуже швидко. До буквально 2-3 дня і вона розпочинається. Ну, в середньому це в середньому. І так? Можна якось розпізнати? Можна розпізнати. І чим вона, ця хвороба ще дуже така, складна, тим, що і чого ми на неї акцентуємо, тому що вона передається через повітря. Повітрокраплений шлях. Це основний шлях її передачі. Хтось десь чихнув, хтось десь кашлянув, і через повітря людина невакцинована заражається. Ліків як такових від неї не існує. Якщо є людина вакцинована, в неї є мінімальний захист, назвемо це мінімальним захистом, в неї є захист, імунітет. Чим вона проявляється? Вона спочатку, люди думають, що це банальна ангіна, але вона розвивається, тому що йде набряк, йде збільшення мигдаликів і йде набряк горла. І людина буквально за лічені години може просто задихнутися від того, наскільки це дуже прогресивно, якщо вже з'явились перші симптоми, вона дуже прогресивно і швидко розвивається. І лише в реанімаційних умовах, в умовах відділення, інфекційного відділення, її можна якось вилікувати або хоча б за цей процес весь затормозити. Якщо у попередні роки взагалі не було як такових дифтерій, в 90-х був спалах, потім були всі вакциновані, за цим чітко контролювали, дивилися, дифтерії не було, то вже в тому році вже було 10 випадків по Україні. І наразі зараз всі обговорюють, я думаю, ви так що саме знаєте, що у Хмельницькому фармацевт захворіла і є у неї дифтерія, підтверджена дифтерія. І все оточення, яке з неї спікувалося, тепер потрібно перевірити на наявність виділення цього збудника дифтерії. Але цю дівчину, молоду дівчину, якій 21 рік, захистило те, що вона була вакцинована. Тому у неї захворювання протікає в середньої важкості, тобто без ускладнень. А там серйозні йдуть ускладнення на нирки, на нервову систему, на серце, на легеневу систему. Чим складна і провець? Провець тим, що вона дуже сильно вражає нервову систему і виникають судоми. Судоми настільки важкі, судоми різної мускулатури. Я хочу вам нагадати, що те саме серце – це так само м'язова тканина, по суті. Тому чому й така висока смертність до 70% за рахунок того, що зупинка серця, за рахунок того, що йде враження судоми і людина теж затихається. І банально неї можна
при травмах, будь-які травми. Взяв, поранився, впав, вдарився, пошкрябався. Якщо десь він попадає, якщо десь наявний збитник у ґрунті, десь в оточуючих речах, і він попадає на цю раночку, то він проникає в кров і відбувається зараження. І хочу акцентувати на тому, що антисептики, зеленка, перекись, йод і всі наші будь-які інші антисептики, вони від цього не захищають. Це одна із теж міфів і помилок, що для чого це робити, якщо ми можемо обробити просто ранку і все буде в порядку. Не буде в порядку. Єдиний метод захисту, що дифтерія, що правець, це вакциновані. Це захворювання, які можна попередити за рахунок наявності вакцинації. Ну, і давайте якраз до теми тепер вакцинації. По-перше, чому саме зараз запущена ця кампанія і які є нюанси щодо вакцинації дітей та дорослих? Чому саме зараз? Тому що зараз в нас з 29 липня чому почалася ця кампанія? Тому що зараз в нас серпень місяць, липень, серпень, період відпускної кампанії. Менше скупчені людей, люди пороз'їжджалися в відпускну кампанію, різні декретовні групи населення, наприклад, медичні працівники, працівники освіти проходять свої профілактичні медичні огляди. Тобто в нас теж є можливість попередити, подивитися, перевірити їхні щеплення. І серпень місяць, тепло, немає, не розпочався сезон простудних захворювань. Адже з вересня місяця, коли ми всі вернемося на свою роботу, коли ми всі підемо в дитячі садочки і в школи, то ми між собою контактуємо, велике скупчення, і ми хворіємо. Це, звичайно, це природній процес, але гостре захворювання, тобто, є протипоказом до вакцинації. Там на 2, на 3 тижні, це вже в залежності, які захворювання, як воно протікало, вирішує лікар. Тому саме зараз розпочати ця кампанія, поки що не ще немає піку захворюваності по ГРВІ і іншим простудам, щоб попередити і захистити. Зрозуміло. Скажіть, будь ласка, така тема, яку теж часто спекулюють на ній, це якість вакцин і їх наявність. От дві такі окремі. Скажіть, чи достатньо забезпечена Миколаївська саме область вакцинами і як контролюється їхня якість? З приводу цього я хочу вам пояснити. Вакцини почали до нас поступати ще в 2017 році. І от з 2017 року ми активно розпочали цю програму, почали міняти світогляд, психологію населення. Спочатку це були ті ж самі вчителі, ті самі медичні працівники, які проходять періодичні профілактичні медичні огляди. І тобто з лютого місяця 2017 ми їм проводили вакцинацію. Вони приходять до нас з різних причин. Тобто ми питаємо, як ви себе почуваєте, ми контролюємо, чи були якісь побічні реакції, чи були якісь незвичайні реакції, оскільки щомісячно, якщо в когось виникає якась незвичайна реакція, ми подаємо звіт і ми проводимо розслідування, на що була реакція, чи дійсно це була на вакцину, чи можливо людина була, тому що ми забуваємо, що будь-яка інфекція має свій такий період, скритний, латентний період, тобто їй потрібно деколи іноді 7 днів, комусь 10 днів, для того, щоб з'явилися перші симптоми. І тому за цей період люди думають, або це реакція на вакцинацію, а можливо це банально у нього було, скажімо так, простудне захворювання, яке він вже десь його підхопив, і воно почало себе проявляти. Ну, тобто не забуваємо, що після не означає внаслідок, а люди люблять пов'язувати якісь... Дві причини, два явища, вони співставляють разом. От. Тому і з 18-го року у нас десь приблизно раз в квартал, раз в 3-4 місяці проводяться регулярні аудит, як внутрішній, так і зовнішній контроль, перевірки комісійні. Причому це співробітники різних інстанцій, де зберігається вакцина, як вона транспортується, як вона проводиться. І навіть в грудні місяці у нас були представники міністерства, у нас були представники
представники дитячого фонду ЮНІСЕФ, які закуповуються, міжнародна організація, яка закуповує нам цю вакцину. І от наразі, от зараз іще не закінчився період, тут 2 тижні, всі медичні заклади проводяться, в них аудит, де зберігаються вакцини, якщо і відпрацьовуються практичні навички серед медичних працівників, надання невідкладної медичної допомоги у разі розвитку там алергічної реакції негайного типу, того самого, наприклад, анафілактичного шоку, тобто, щоб тому це питання тримається на постійному контролі, і результати останньої перевірки, яка зараз проходить, ми будемо знати вже станом на 1 вересня кінцеві результати. Тому це так само нас стимулює слідкувати, дотримуватися, адже ми не знаємо, хто до нас приїде і коли до нас приїде. Якщо до того, в якому віці, як треба оновлювати, можливо, цю вакцину, якщо нам все ж і робили вже щеплення, коли варто знову робити, і діткам, чи всім зараз бігти, робити їх, чи можливо перевірити? Як саме календар щеплень, так, щодо цих конкретних вакцин? Про це ми розпочинаємо перше діткам робити це у 2, 4, 6 місяців, потім у 18 місяців, далі ревакцинація йде в 6 років, 16 років. Дорослим іде кожні 10 років потрібно цю вакцину щеплення робити, повторювати. Адже імунітет, він не тривалий. Тобто з часом, якщо більше 10 років, він зникає, він зменшується, зменшується. Тому потрібно повторювати. Якщо немає відомості про те, чи була ця людина вакцинована, от, чи можливо відсутня щеплювальна карточка, де видно, чи щеплювалася, чи не щеплювалася, тоді потрібно просто зробити трьохкратно. Однократно одну дозу зробили, потім через місяць повторили другу, і через 6 місяців буде третя вакцинація. І далі подальші кожні 10 років, щоб людина була захищена. І з приводу вакцини і вакцинації від цих, ну, від цих інших захворювань, я хочу наголосити той акцент, що вакцинація, щеплення входить в гарантований пакет послуг, які надаються державою, сімейним лікарам і пацієнту, між яким укладена декларація, між пацієнтом і сімейним лікарем. Тому в кінці кожного року ми складаємо звіти, плануємо кількість потреби нам вакцини на наступний рік по віковому звіту по населенню кожного лікаря, який є віковий склад населення. Тому, якщо раніше ці дані бралися в статистики, по статистиці населення, то зараз ми закликаємо все населення звернутися, хто ще не уклав декларацію, укласти декларацію. Для чого? Щоб в подальшому на жовтий-листопад місяць лікарі бачили реальну кількість свого населення, щоб вони могли запланувати кількість потреби вакцини на наступний рік. Все, дякуємо вам величезно за такий масив інформації, яка надзвичайно важлива для здоров'я індивідуального та для здоров'я нації в цілому. Сподіваюся, що наші телеглядачі з'ясували якісь незрозумілі для себе моменти. Обов'язково підписуйте декларацію із сімейним лікарем та щеплюйтесь згідно з календарем, який затверджений у нашій державі. Так, або перевіряйте себе. Я нагадаю, Ольга Присяжнюк, головний експерт управління охорони здоров'я облдержадміністрації загальної практики сімейної медицини, була сьогодні у нас в гостях. Такі факти маємо про вакцинацію, тому не забувайте, що варто перевіряти себе, нагадувати все своїм близьким, щоб завжди бути здоровими.